новые рика, новые правила. А ты уже в курсе, какие змены 2021 принес у моду? Ні, то цей випуск шоу Kids Fashion Time для тебе. Дивися пильно, слухай уважно і мотай на вус підказки Кири Борденюк. Let's go! Привіт! Ти дивишся? Прогортай. Прокоментуй. І про сердечко не забудь. Кольором 2018-го був ультрафіолетовий, 2019-го – кораловий, у 2020-му перші сідали синьому. А нині маємо нових героїв року. Чому героїв, а не героя? Бо інститут кольору Pantone цього разу оголосив найкрутіший дует. А в ньому абсолютний сірий та життєрадісний жовтий. Це сила каменю плюс енергія сонця. Це стійкість плюс позитив. Це спокій плюс жвавість. Це ідеальний союз. Він вже в гардеробах світових зірок. Він на показах брендів Gucci, Prada, Jacquem Louis, Givenchy. І він точно на подіумі Kids Fashion Time. Дивіться наші варіанти поєднання сірого та жовтого. Надихайтеся, беріть на замітку. Та заряджайтеся настроєм 2021 року!
Дружба сірого та жовтого на сердечко під відео тягне? Думаю, так. Напишіть в коментарях, чи будете носити одяг в таких кольорах. І не пропустіть наступний випуск шоу Kids Fashion Time. Тут все, що треба знати стильняшкам та модницям. Бай-бай!